Наталя, з того моменту, як я зустрів тебе, я знав, що ти особлива. Ти змушуєш мене сміятися і являти мені найкраще. Я вдячна долі за те, що зустріла саме тебе. І коли я побачила твою посмішку, я все для себе зрозуміла. Це була закоханість з першого погляду. I'm like already straight James Bond. Сьогодні я стою тут перед нашою родиною, готовий взяти на себе зобов'язання на все життя. Я обіцяю, скільки б доля не приготувала для нас сюрпризів, будь вони хорошими чи поганими, тримаючись за руку, ми пройдемо все разом. Я обіцяю завжди прислуховуватись до тебе, поважати твою думку та працювати разом, щоб побудувати щасливе та повноцінне спільне життя. Я обіцяю тобі любити, оберігати, підтримувати і надихати. Я хочу, щоб в нас був син, схожий на тебе. Щоб ще комусь в житті повезло так, як і мені. Я віддаю тобі своє серце, свою душу і свою непохитну відданість. Сьогодні, завтра, назавжди я твій. Я люблю тебе від цієї арки в круг світу і до цієї арки. Ваш життєвий шлях завжди був стеляний колюсками троян, квітів любові та вірності. А кожен ваш день був насичений гарними емоціями і був чистий та прозорий, як джерела в цих горах Грузії. Дорогі мої, любіть, вступайте. Рожайте нам здорових діток і завжди будьте щасливі, і щоб у вас було взаємопонимання. And we keep our dreams alive.